Сьогодні будемо готувати домашній квас. Перед вами зараз знаходяться інгредієнти, які ми будемо використовувати. Крім цього, нам знадобиться ще плюс-мінус 10 літрів води. Зараз у нас в відрі налито вже 5 літрів холодної води. І зараз я сюди налью ще 5 літрів кип'яченої. Тепер додаємо цукор. За рецептом потрібно брати не менше 1 кг цукру, але ви можете брати за своїм смаком. Я беру 700-750 грамів. І розмішуємо, щоб він розчинився. Тепер додаємо 1 столову ложку лимонної кислоти і також її розчиняємо. Останній інгредієнт на першому етапі – це кавовий напій. Я беру кавовий напій люкс, тому що тут є невеликий вміст кави. Буде смачніше і запашніше. Додаємо також до нашого відра з водою і розмішуємо, щоб повністю розчинилося. Після того, як ми все розмішали, залишаємо нашу суміш, щоб вона остигла до температури 30-40 градусів. Температура нашого квасу зменшилася до 38,5 градусів. І саме час додати останній інгредієнт – це дріжджі. Зараз у мене в руці 9 грамів дріжджів, які я буду додавати в наш квас. Потрібно їх помістити в теплу воду, щоб вони повністю розтанули, щоб нічого зовсім не залишилося. Тому отак от роблю. Акуратно, акуратненько їх. Це наші дріжджі додані до квасу. Тепер ми залишаємо буквально на годину-дві для того, щоб дріжджі почали у нас працювати. Наш квас постояв кілька годин і на поверхні з'явилась дріжджова пінка. Це явна ознака того, що час розливати по пляшках. Вже розлив по пляшкам наш квас. Вийшло 5 чудових пляшечок. Зараз відправляю їх в холодильник на добу. Через добу можна діставати і пити. Доба пройшла, і квас наш готовий. Пити бажано охолодженим.